Смілянин Максим Дмитраш представляє у складі збірної України нашу державу на іграх нескорених у Німеччині, де тривають Invictus Games Düsseldorf 2023. Максим – бойовий офіцер підрозділу Національної поліції, капітан. Після поранень, які дістав під час бойових дій на запорізькому напрямку, пройшов тривалий період реабілітації. А сьогодні він приймає участь у міжнародному спортивному заході з адаптивних видів спорту для ветеранів та військовослужбовців серед 21 країни-учасниці. В перший день змагань представник МСК Дніпро Максим Дмитраш у категорії IT7 у кваліфікаційному забігу на 100 метрів з результатом 12.34 виборов місце у фінальному забігові. Також смілянин у складі збірної вийшов у фінал естафети IT7 4x200. До цього в перший день фіналу Максим здобув срібло у стрибках в довжину в класі IG5. Пишаємося, вболіваємо і бажаємо перемоги. Далеко летить Максим. 5.44 в лідери виходить українець.